Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика UA». Продовжує наш ефір. Ми будемо піднімати питання енергетичного сектору разом з експертом з енергетичних питань Валентин Землянський, є гостем нашого ефіру. Пане Валентине, рада вас вітати в нашому ефірі, в нашій студії. Отже, Кабмін затвердив стратегію енергетичної безпеки України до 2025 року. Якщо ви вже встигли ознайомитися, що це означає для України? А які принципові речі вона вирішує? Я бачив новину, я ще не читав цю стратегію, але я можу, виходячи з тих документів і стратегій, які приймалися раніше, енергетична стратегія України, то можемо говорити про те, що, скоріш за все, вона не прив'язана до реальної економічної ситуації в країні. Тому що якщо ми говоримо про стратегію, вона має бути прив'язана. Починати потрібно з економічної стратегії, а потім вже переходити до енергетичної стратегії, бо вона є складовою загальноекономічної стратегії. Остання така глобальна енергетична стратегія, вона розроблялася ще в нульові, вона була розрахована до 2030 року, ще за часів, коли міністром енергетики був пан Плачков, і це його дружина вже покійна, вона займалася розробкою цієї стратегії, там дійсно було прив'язано до зростання ВВП, до зростання економіки, тобто там було зрозуміло, яким чином, який обсяг енергоносіїв того чи іншого виду потрібно буде для української економіки з урахуванням показників зростання або падіння, там три сценарії були. Тут зараз, я думаю, це декларативний документ, тобто там ми бачимо, говориться про загрози українській енергетиці, про можливі виклики. Можливі виклики у нас сьогодні будівництво Північного потоку 2, введення його в експлуатацію. Питання щодо виходу. Отут головніше, тому що, на жаль, от як з Північним потоком, за боротьбою з Північним потоком ми забули про власну газотранспортну систему. Боролися і доборолися. Тому що, перш за все, потрібно ставити питання розвитку, модернізації, редизайну, якщо хочете, української газотранспортної системи, української газорозподільчої системи. Тому що, знову ж таки, ситуація соціально-економічна значно змінилася. Навіть за останні 7 років у нас скорочення обсягів виробництва, у нас скорочення промислового сектору. Відповідно, нам не потрібна така кількість потужностей, як газотранспортної системи. У нас скоротився транзит, і ще питання, що буде надалі. І у нас скоротилося споживання газу всередині країни. Тобто завантаженість газорозподільчих мереж, вона набагато нижче, і виходить, що у нас надлишкові потужності. Тобто потрібно з ними щось робити. На жаль, ініціатива знизу від обласних газорозподільчих компаній є, ініціативи зверху або підтримки немає. Оце загроза. Це реальна загроза, тому що потрібно розуміти, як буде функціонувати надалі ця система і хто за це буде платити. Надалі ви маєте на увазі, коли буде введено в дію ПП2, чи от власне надалі це вже близька перспектива? Ні, я маю на увазі загалом, тобто ми маємо розуміти, у нас у 91-му році вся наша система енергетична, не тільки газова, а загалом енергетична, вона мала індустріальний характер. Давайте розуміти, що порівнюючи з 91-м роком, на жаль, ми про індустріальний характер нашої економіки вже можемо тільки мріяти. Тому зараз потрібно розуміти, якщо ми переходимо там, це інший формат вже функціонування української економіки, так само має інакше функціонувати у тому числі і газотранспортна, і газорозподільча система. Я маю про це не питання там 24-й рік, 27-й або 22-й. Це питання в тому загалом, яким чином буде розвиватися українська газова галузь. І відповідь на ці питання, вона має якраз визначатися такими документами, як енергетична стратегія, яка затверджена урядом. Тобто ця стратегія, в принципі, необхідна? Я сподіваюся, що там це питання було піднято, його розглядали. Зараз сказати важко, треба розглянути цей документ. Пане Валентине, а що в перспективі, власне, робити із газотранспортною трубою, з газотранспортною системою? На сьогодні, наскільки я розумію, потрібно, коли буде введено в експлуатацію Північний потік 2 у дію, потрібно ж буде з Росією переглядати питання, які об'єми ми будемо транспортувати. Начебто Америка, Німеччина нам гарантують, що це питання буде реалізовано на нашу користь, та угода, яка нещодавно була підписана між цими двома країнами. Ви знаєте, це така, мені дуже не подобається інфантільна позиція, тобто України у цьому питанні. А скільки нам компенсують? А хто за нас вирішить це питання? А що ми можемо зробити, бо ми такі незграбні, нездатні нічого робити? Вибачте, будь ласка. Тобто нам потрібно перестати шукати відповідь на питання, хто нас нагодує,
і починати шукати відповідь, де нам заробити і як нам заробити. А це можливо, у тому числі, і завантажити нашу українську газотранспортну систему. На внутрішні потреби яким чином? От ми вже говорили про внутрішні, да, тобто ситуацію треба вирішити всередині країни, і треба вирішувати ситуацію щодо транзиту газу до європейських споживачів, а для цього потрібно працювати з європейськими споживачами, не тільки з Російською Федерацією. Російська Федерація – постачальник, споживач знаходиться в Європі. І в Європі є своя ситуація. Є третій енергетичний пакет, який вимагає відмову від вугілля. Є таке. У Польщі і у тій самій Німеччині теплові електростанції, вони працюють на вугіллі. Потрібно буде більше газу, якщо вони будуть переходити з вугілля на газ, а це вимога третього енергопакету, потрібно. А зменшується видобуток в Норвегії. З 22-го року там зупиняється Гронінгенське родовище, 25 мільярдів кубічних метрів мінус. Можна це використати для транзиту по українських? Можна використати для транзиту по українських затратах. Українські підземні сховища можна використовувати як буфер для європейських компаній? І це вже почали робити з 17-го року в тестовому режимі. Навіть, якщо я не помиляюсь, у минулому році вже був там найбільший обсяг газу, який в режимі транзит зберігався в українських газових сховищах, і потім його західні компанії піднімали взимку, забираючи для себе. А яка ситуація в цьому році? Наскільки я розумію, там газу і для України поки що немає? Так, да, там в цьому році досить така напружена ситуація, тому що Нафтогаз відрапортував, що вони вже закачали 17 мільярдів кубічних метрів, але якщо подивитися на газ буферний, на газ тих самих нерезидентів, які зберігають в українських ПХГ, і на газ, який не можна брати згідно з вимогами, знову ж таки, українського законодавства для забезпечення постачальника останньої надії, у нас вийде газу десь приблизно 5 мільярдів з цих 17. Щоб не розкладати все по частинках, ми вийдемо на 5 мільярдів кубічних метрів. Цього недостатньо для того, щоб забезпечити країну в зимовий період. Я розумію ситуацію, яка є на сьогодні в НАК «Нафтогаз України», тому що закуповувати газ в Європі за біржовими цінами, а потім його продавати по 20 гривень в Україні, його ніхто купувати не буде. Це смерть для української промисловості з одного боку. З іншого боку, потрібно забезпечити енергетичну безпеку країни, закачавши необхідний обсяг, принаймні 20. А бажано ще, щоб сам НАК «Нафтогаз України» мав у своєму розпорядженні не 5, а бажано 8-10 мільярдів кубічних метрів. Закачали сюди обсяг якого газу? Вітчизняного чи європейського? А оце вже питання до НАК «Нафтогаз України», яким чином він буде виходити з цієї ситуації. У нас же молоді, дерзкі реформатори. Ото хай вони і розмірковують над питанням, яким чином забезпечити енергетичну. Вони ж обіцяли. Пан Вітренко нам в 2015 році обіцяв збільшення видобутку. Чого у нас відбулося? Нічого не відбулося. Як було в 2015 році 14 мільярдів, так і сьогодні 14 мільярдів. Пане Валентине, але ми вже уже влітку, наприкінці, маємо готуватися до зими, до опалювального сезону. Чого очікувати нам, пересічним українцям, з приводу тарифів? А поки що Володимир Зеленський наголосив на тому, що тарифи зростати не будуть. Принаймні, експерти говорять, до Дня Незалежності так точно. У нас, на жаль, відбувається в цьому році, починаючи з січня місяця, я розумію, що як для споживача це нормально, але як для держави, як для державної системи управління, це смерть. У нас ручне керування ситуацією в енергетичній галузі, і що стосується тарифної політики, і що стосується запасів там вугілля, газу, тому що Кабмін каже, у нас ринок, і я бачу ринкову ціну 7 гривень. Я художник, я так віжу. Зараз відбувається те саме з електрикою. Це ж не експертне середовище уявило собі, а давайте електрика коштуватиме 3,5 гривень. Це ж розрахунки Міністерства енергетики, це розрахунки Нацкомісії з регулювання електроенергетики. А потім виходить президент і каже, тут експерти залякують. Да не залякують, ми оперуємо саме цифрами, які надавали державні органи. Тобто економічно, по суті, обґрунтовані для того, щоб галузь розвивалася енергетично, правильно? Ні, секунду, в тій системі, в тій моделі новій ринку електроенергетики, так, це економічно обґрунтовано. Змінювати потрібно систему. Пам'ятаєте, як в тому анекдоті? Систему потрібно міняти. Тобто тут ситуація саме така. Потрібно міняти цю систему, тому що вона заточена на спекулятивні операції.
вона спонукає до банкрутства більшість державних компаній, які працюють в енергетичному секторі. Та сама ситуація і з ринком газу. Ну, тобто держава має залишатися гравцем з управлінської точки зору, з ринкової точки зору, а не піднімати лапи і казати, знаєте, ми нічого не маємо, от як з підприємствами комунальної енергетики. Тобто ми зняли з себе відповідальність, це не наша зона відповідальності, давайте місцевій владі, і хай місцева влада там вирішує, які будуть тарифи, за якою ціною ТКЕ будуть закуповувати газ, скільки це коштуватиме взимку, як вони будуть розраховувати. Ну, от ми минулого разу говорили, Верховна Рада таки зробила перший крок, прийняла 3508 законопроект, тобто є перший крок до розшивки боргових зобов'язань між гравцями на ринку, там 70 мільярдів гривень, про які йшлося. А тепер питання за Кабміном, тобто потрібно розробити механізм, потрібно провести аудит, нам же ж обіцяли, 2 роки обіцяють аудит. А тут вже це нагальне питання, передбачене законодавчо цим законом, що потрібно провести аудит боргів, щоб не було фіктивних боргів, щоб списання відбувалося, зрозуміти джерела. Тому що ми розуміємо, покласти все на місцеві бюджети і сказати, знаєте, вам ТКЄ віддали, от ви за власний рахунок закриваєте ті борги, які утворилися за останні там 6 років. Ну, вибачте, це безглуздо, це абсурд. Чекаємо. 2 місяці лишається до опалювального сезону, чекаємо. З ціною на газ для теплокомуненерго так само чекаємо, тому що 7,42 – це тільки визначений обсяг, який рахується по минулому року. От скільки в минулому році споживали, от такий обсяг. Ну, єдине, дивіться, експерти заспокоюють з приводу газу, що у нас встановлені ці річні ціни на газ. З ціною на газ для населення. Але ж знову таки, ми чуємо від НАК «Нафтогаз України», що вони хочуть розірвати контракт. Да. І, ну, там я розумію, що там відбувається, продовжується, братні стосунки між паном Коболєвим і паном Вітренко. Пан Вітренко прийшов на зміну і каже, ні, все, що було при Коболєві, це погано, от я зараз зроблю, все буде добре. Но питання в тому, що якщо розірвати контракт, ми переходимо з вами на місячну ціну. Да? Немає вже оця, вся ця конструкція, яку Кабмін вибудовував з травня місяця, вона розсипається. І ще і там вже будуть зовсім інші ціни, так? Да? Я вам можу навіть сказати, які? Прикладом Київгаз, він вже озвучив ціну на серпень місяць 20 гривень за кубометр. Я, про 20 гривень я не шуткував. А хто про це за це заплатить? Є і 18, є 15. Ну, тобто, у будь-якому випадку місячні ціни – це нереально. Тобто, ця модель має працювати і далі, тому що, ну, це призведе до колапсу системи. Безумовно, призведе до колапсу системи. Я вже мовчу про соціальне напруження, яке виникне в суспільстві. Тут навіть це не обговорюється. Ми говоримо взагалі про функціонування і системи газопостачання, і системи комунальної енергетики, теплопостачання, гарячого водопостачання, водопостачання холодного. Це все ж заведено на, у тому числі, на ціни на газ, на функціонування в цілому паливно-енергетичного комплексу. У нас, на жаль, от його років 7, як розчленували, да, розрізали на шматки. От у нас є там окремо газ, окремо електрика, окремо вугілля, окремо теплокомуненерго, але ж це єдиний. Так, комплекс. А з вугіллям там теж ситуація така напружена, наскільки я розумію, що скорочуються запаси вугілля на теплоелектричних станціях. Ну, знову ж таки, ми повертаємось до питання цієї моделі ринку, яку було запущено з 2019 року. Говорили, експерти говорили про те, що це призведе до виникнення значної ланцюга проблем, у тому числі і питання з вугіллям, тому що генерація не отримує достатньо коштів, тобто ті, хто виробляють електричну енергію, вони не можуть розрахуватися з шахтарями, вони не можуть закуповувати вугілля. І постійно це коло боргове, і це так? Коло затягування. Воно розширюється, треба розуміти, тому що якщо в 2019 році входили от в цю нову модель, а борги становили 20 мільярдів гривень, то десь на початок літа вже було 50. І прогнозували, що якщо не зміниться ситуація, до кінця року ця цифра може подвоїтися і збільшитися до 100 мільярдів, гривень. Тобто вони наздоганяють ситуацію на газовому ринку, де борги між гравцями перетнули вже 100-мільярдну межу. Так що, ще раз повторюсь, це не питання до президента, це не питання до РНБО, це питання до Кабінету міністрів і до Верховної Ради. Тобто вони мають переглянути, тобто Кабмін має ініціювати перед Верховною Радою перегляд діючого законодавства, чинного законодавства щодо функціонування енергетичних ринків в Україні.
От ми говоримо про це. Тобто запропонувати модель, яка відповідатиме реальним соціально-економічній ситуації в країні. А не, знаєте, ми можемо там малювати ідеальний світ, там, де у нас рожеві поні, пане Валентине, хорошо, але, власне, на жаль, з приводу цих моделей і законопроєктів, ми ж ухвалили ринок газу, ринок електроенергії, так? Це... Ну, так я ж про що кажу? Ну, це ж не догма, план не догма, це керівництво до дії. Тому ми, ну, не працює. Якщо ми бачимо, що оцю модель поставили, а вона не працює, вона призводить до перекосів, да? Тобто в кожному сегменті. Ну, вибачте, будь ласка, найдешевша електрична енергія, яка виробляється на Екенергоатому, Енергоатому збитках. Ну, тобто, як потрібно торгувати? Найдешевшою електрикою, щоб отримувати при цьому збитки. Ну так не буває. Про теплову генерацію вже просто мовчимо. Тому ще раз, значить, щось в системі хибне. І цю помилку потрібно виправити. І це знову ж таки питання до управлінців, до виконавчої влади, яка має ініціювати перед парламентом зміни до законодавства, для того, щоб виправити поточну ситуацію. Все, нічого тут, ну це не біном Ньютона. Є люди, які здатні прорахувати моделі, запропонувати варіанти, вибрати найкращий, який відповідає ситуації, яка склалася на сьогодні в українській економіці, прийняти його Верховною Радою і перезапустити модель. Все. А ми тут спостерігаємо, і що ж це буде, а президент змушений говорити, тобто шукати шляхи, або там радники президента змушені шукати шляхи, для того, щоб вийти з ситуації, не збільшуючи тариф, для пересічних громадян, ну, абсолютно зрозуміло, у них політичні завдання. Для громадян не збільшуємо, але десь же ж перекриваємо, хто же ж за це буде платити, правильно? Ну, от зараз запропонували варіант зняти 6 мільярдів гривень з розподілу, тобто з постачання електричної енергії з обленерго, і перекрити таким чином от ту фінансову діру, яка виникає внаслідок чинних тарифів на електричну енергію для населення. Це варіант. От такий варіант поки що запропонували для того, щоб... Ну, знову ж таки, це не вирішення проблеми, це тільки варіант, тимчасовий захід, абсолютно. Почула. Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь, ми працюємо для вас.